Вітаю, шановна Трощанська громада, Михайло Кравошеєв з вами. Сьогодні вирішив вийти публічно в ефір для того, щоб обговорити ряд важливих тем. І, на жаль, мушу знову розпочати з неприємної новини. На минулому тижні ми знову мали втрати. Цього разу сумна звістка прийшла в село Ківшова, та ми втратили Івана Бурдейного. Молодий хлопець, який був моїм однолітком, йому 34 роки. І дуже шкода, що ми продовжуємо нести втрати. Але ми маємо пам'ятати подвиг наших хлопців, бути їм навіки вдячними, тому що саме завдяки хлопцям нашим, таращанським, українським хлопцям, які готові без жодного вагання віддати своє життя за наше мирне небо, саме завдяки їм ми сьогодні з вами живемо. Тому ще раз хочу висловити слова співчуття родині Івана, і ми будемо пам'ятати його. Друзі, також хочу повідомити з приємністю для мене особисто і для всіх нас, що Великодні свята, саме Великдень, Великодня ніч пройшли без будь-яких ексцесів, все пройшло спокійно. Скажімо, наші заклики до злагодженої роботи почули як священнослужителі усіх конфесій, так, власне, і самі прихожани, і поминальні дні зараз теж у нас проходять спокійно, без жодних політичних чи інших релігійних забарвлень, за що я дякую усій громаді, що ми з розумінням відносимось до і певних заборон, певних обмежень, саме щодо скупчення людей, саме щодо обмеження в часі проведення служб поминальні дні. Це вимушені заходи, але всі вони зумовлені необхідністю убезпечити життя і здоров'я наших мирних громадян. Саме зараз, коли вже весна в розпалі, ми продовжуємо налагоджувати благоустрій нашого міста. І всі структурні підрозділи Трачанської міської ради беруть участь у прибиранні вулиць нашого міста, кладовищ, парків, скверів і такого іншого. Зокрема, сьогодні апарат міської ради та відділ освіти наводили лад на так званому старому кладовищі та на урочищі Бабин Яр в місті Тараща. З прикрістю констатую для себе, що, на жаль, активістів та патріотів у Фейсбуці наразі більше, ніж в реальному житті, тому що станом на сьогодні жоден із мешканців Таращі не долучився до акції прибирання вулиць нашого міста. Проте натомість героїв, в кавичках, як я їх називаю, які поплюжать вулиці нашого міста, викидаючи сміття, де їм зручно, з кожним днем стає все більше. Тому нагадую для усіх мешканців громади, що Тараща та найближчі села до Таращі, Тараща благоустрій надає послуги по вивезенню сміття. Разовий вивіз сміття, 5 сміттєвих пакетів величезних, коштує 40 гривень. Якщо вам треба більше, тому що дуже часто мені говорять, що не вистачає разу на місяць вивезення сміття, будь ласка, 40 гривень, і ви можете це сміття вивозити хоч щодня. Також нагадую, що для побутових відходів сміттєзвалище безкоштовне, але знову ж таки хотів би звернутися до мешканців нашого міста, нашої громади. Ми двічі розчищали дорогу, яка веде до полігону. Однак мешканцям і гостям міста зручніше викидати сміття, відразу заїхавши на дорогу, яка веде до полігону, і буквально проїхавши 10 метрів, викидати на узбіччі. Я нагадую, що ми до цього часу проводили двічі розчищення цієї дороги за позабюджетні кошти, але така можливість, вона рано чи пізно закінчиться. Тому я прошу з розумінням віднестись до праці людей, до бюджетних коштів і взагалі до нашої громади. Зараз на сміттєзвалище, на полігон можна приїхати в будь-яку пору року. Звичайно, там не асфальтне покриття, але дорога вимощена і проїхати можна. Тому я вас прошу, не полініться, проїдьте на 30 метрів далі і викидайте сміття безпосередньо на полігон. Я нагадую, є давня приказка: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І, звичайно, хочу наголосити, що всі порушники благоустрою, які будуть піймані під час викидання сміття, спалювання листя і таке інше, будуть притягуватись до адміністративної відповідальності, будуть сплачувати штраф. І я обіцяю, що я докладу максимум зусиль для того, щоб ці штрафи були максимальні. Крім того, такі порушники будуть залучатись до робіт з благоустрою. Набагато простіше заключити договір із благоустроєм на вивезення сміття або ж, власне, вивезти сміття на полігон, аніж заправити автівку
автівку, їхати Бог зна куди, до якихось лісосмуг, викинути там, бути пійманим. По-перше, стати відомим на всю соціальну мережу. Крім того, сплатити штраф і працювати, щоб всі вас бачили на благо батьківщини, як то кажуть, в Таращанському благоустрої. Я думаю, що набагато зручніше скористатись послугами або ж вивезти на полігон. Тому я прошу, закликаю усіх мешканців громади та усіх наших гостей до свідомості, до самосвідомості. Тому що в соціальних мережах ми постійно кричимо про те, як ми любимо нашу батьківщину, Україну, нашу малу батьківщину Таращанщину і водночас просто загаджуємо її побутовим сміттям. Звичайно, влада робить все для того, щоб вулиці міста були чистими в силу можливостей, але нам би було набагато простіше, якби самі мешканці громади не смітили, де їм цього захочеться. Тому я сподіваюся на самосвідомість наших громадян, на тих людей, які приїхали тимчасово до нашої громади, і ми зробимо наше місто чистим. І ще раз хочу підкреслити, мені дуже прикро, що до акції по наведенню ладу на вулицях не долучаються пересічні мешканці. Я вірю, усі зайняті, в усіх є свої проблеми, але водночас, коли на вихідних об'їжджаю громаду, зокрема по сільській місцевості, не дивлячись на заборону перебування в лісах, наші ліси майорять вогнищами, запах шашликів простирається на безліч кілометрів. Парки, сквери забиті молоддю, а молодь у нас дуже патріотична, зокрема, я в одній з груп в телеграм-каналі доєднаний, молодь дуже переймається за благо батьківщини, водночас якихось активних дій, активних проявів, на жаль, спостерігається дуже мало. Тому всі, хто має вільну хвилинку, я б дуже був би радий бачити вас на вулицях нашого міста, коли і апарат міської ради, і всі структурні підрозділи наводять там лад лопатами, мітлами, не дивлячись на ранги, посади і таке інше. Абсолютно всі беруть до рук мітли і наводять лад. Але якщо долучаться і звичайні мешканці, ми набагато більше вулиць зможемо привести до ладу. Щоб ніхто не ображався, щоб потім до мене не дзвонили, не просили, не приходили до кабінету, не просили, скажімо так, помилувати, ми не будемо жаліти нікого. Якщо ви ведете себе як свині, вибачте за грубість, то, будь ласка, будьте готові і відповідати за ці вчинки. Проблемні питання. Переходимо до проблемних питань. А саме зараз мова йтиме про дозвіл на продаж алкоголю. Скажу відверто, я сам був не сторонником цього дозволу, виключно з точки зору моралі. І на нараді, районній нараді голів ОТГ я свою позицію озвучив. Однак, продаж алкоголю, вона якби складається з двох складових. Так? Це, звичайно, моральна складова і саме бюджетна і бюджетоутворююча складова. Тому головами ОТГ Білоцерківського району було прийнято рішення дозволити одночасно в усіх громадах продаж алкоголю. І це пояснювалось виключно тим, що фактично ми знаємо з прикрістю, знову ж таки констатуємо даний факт, алкоголь не переставав продаватись в жодній з громад. От для прикладу відео саме під час дії заборони. От, будь ласка. От зараз на відео проходить освідування один із охоронців закладу освіти. Ви бачите, що стан не дуже, скажімо так, тверезої людини. І от покази приладу Драгер, який вимірює вміст алкоголю в крові, говорять про те, що людина випила як мінімум пляшку горілки. Знову ж таки, наступний герой нашого відео. Обличчя я із певних причин, прошу зрозуміти мене, повинен був замалювати. От ще один активний громадянин, який був зупинений на блокпосту в місті Тараща. Також дуже так на веселі знаходиться. І це говорить про те, що, по суті, алкоголь не переставав продаватись, однак кошти від цього продажу до бюджету не йшли. А бюджет, кошти, на жаль, у вигляді податків, відповідно, підприємцями не сплачувались. І на рівні області, ми знаємо, що в місті Києві давним-давно дозволено продаж алкоголю, в інших громадах також. Так, крім того, успішно працював так званий алкогольний туризм, так, коли люди їхали в те саме місто Київ, купували алкоголь, привозили сюди. Тому для того, щоб вивести продаж алкоголю все-таки в прозоре біле русло, для того, щоб все-таки йшли якісь податки від цього продажу, було прийнято рішення про дозвіл
Звичайно, дозвіл з певними обмеженнями, так алкоголь може продаватися з 10 до 16 години. Людям у формі, чи то військові, чи то поліцейських, звичайно, алкоголь не продається. І обмеження щодо кількості, а саме не більше 2 пляшок в руки. Тому, звичайно, багато людей обурюються даному дозволу. Я повторюю, я знову ж таки був не сторонник даного рішення, але пішли, ми вважаємо, що так буде зрештою правильно, і закликаю до свідомості як громадян, так і продавців. Якщо ви навіть вам треба з різних там об'єктивних причин купити спиртне, це не говорить про те, що ви маєте його розпивати от безпосередньо біля магазину чи в парках. Нагадую, що розпиття спиртних напоїв в громадських місцях це стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому продавці, покупці, закликаю до вашої свідомості і хочу ще раз наголосити, як мною було підписано розпорядження про дозвіл продажу алкоголю, так само я можу в будь-який момент і підписати розпорядження про заборону продажу алкоголю. І якщо ми побачимо, що продавці або громада зловживає дозволом на продаж спиртного, я прийму міри по забороні. Тому прошу вас віднестись дуже серйозно до даного питання. Не зловживати вживанням алкоголю. По-перше, це шкідливо для здоров'я, а по-друге, ми маємо пам'ятати, що наші хлопці боронять нас на фронті, проливають свою кров, лежать під обстрілами, під кулями, і на часі, як мінімум, некоректно і як прояв неповаги, відпочинок в парку з пляшкою пива. Бувають різні ситуації, родини, хрестини, весілля і таке інше, де може мати місце певна кількість спиртного, але все має бути з розумом. Повторюю, якщо нами буде встановлено факти порушення продажу чи вживання алкоголю, ми будемо вживати найсуворіших заходів, а якщо це буде мати стихійний характер, ми зупинимо даний дозвіл. Тому прошу, ще раз прошу з розумінням віднестись до даного питання. І наостанок складне питання із пальним. Не буду наголошувати всі аспекти, всі нюанси, які є в громаді, тому що нас можуть дивитися і наші вороги, і дану інформацію скористатись. Але хочу зауважити, що питання проблемних поставок пального наразі це питання всієї держави, і вирішується воно саме на рівні держави. Ми майже щоденно проводимо консультації, як з обласною, так і з районною владою. І питання на контролі у президента, і як тільки буде можливість, це питання буде вирішено. Тому, знову ж таки, просив би з розумінням віднестись, тому що Фейсбук у нас майорить різними здогадками, звинуваченнями. Звичайно, ми вже до цього звикли. У нас не дуже багато заправочних станцій працювало на території громади, тому ми сьогодні докладаємо максимум зусиль, ведемо переговори для того, щоб, зрештою, відновилось повномасштабні поставки палива в нашу громаду. Усі установи критичної інфраструктури на сьогодні забезпечені пальним, а цивільне населення я просив би з розумінням віднестись до даної ситуації, зрозуміти, що перебої з поставками пальним зумовлені діями ворога на території нашої країни. Хочу запевнити вас, що дане питання вирішується на рівні президента, губернатора, голови військової районної адміністрації, на місцевому рівні докладається максимум зусиль для того, щоб перебої з поставками пального не було. Але питання на сьогодні, на жаль, поки що залишається відкритим. І як тільки з'явиться можливість, відразу ми відновимо повномасштабні, повнооб'ємні поставки палива. Але зараз прошу з розумінням віднестись до ситуації, яка склалась з пальним. Закликаю всіх до миру, спокою і єдності. Друзі, разом переможемо. Слава Україні, героям слава, тільки вперед. З вами був Михайло Кривошеєв. Дякую всім за увагу.